У Славутичі з'явилась можливість безкоштовно опанувати навики роботи зі смартфоном, комп'ютером чи ноутбуком, звичні онлайн-покупки, сплата комунальних послуг або спілкування в соціальних мережах, до яких так звикли молоді люди, є чимось незвіданим та далеким для більш старшого покоління, в яких комп'ютер та сучасні смартфони викликають щось на кшталт фобії. Як включити комп'ютер, створити акаунт у соціальній мережі, що таке дія в смартфоні та інтернет. В цілому авторка проєкту бюджету участі. Вільний інформаційний простір для кожного Наталя Башмакова готова відповісти на всі ці питання. Кожному у кого є запит? Ідея визникла після того, як я мабуть, дуже очень довгера стояла на нашій пошті Славутичі намагалася отримати посилку, тому що всі пенсіонери стояли і платили комунальні платежі. Они не умеют пользоваться онлайн-платежами, они стоят и до сих пор у нас пользуются. У нас пенсионеры совершенно в городе не знают, как это делать. Когда я у кого-то из них спросила, почему вы не платите онлайн, они говорят, мы не знаем, у нас дети там заняты, мы не можем, у нас нет такого сервиса, который бы обучил нас этому. Это была первая ласточка. Потом я была в зарубежных странах, ну, например, в Америке, и там в любом библиотечном центре, поэтому наш центр тоже так называется, библиотечный информационный, есть небольшая комната, где стоят компьютеры, там может быть 5 или 10, и люди приходят и пользуются. Кто e-mail открывает, кто печатает что-то, кто фильмы смотрит, кто YouTube, кто смотрит обучающие курсы, все что угодно. И после этого я общалась с нашей представителем ветерана Чернобыля Климовой, и она сказала, что да, у нас большая потребность в городе именно обучение пенсионеров, компьютерной грамотности. Мы не умеем ничего, и нам очень надо. Сейчас у нас идет государство в смартфоне и. Цифровізація правильне да? от і поэтому, звісно, це все дуже ім надо. опанувати комп'ютерні навички можна в читальній залі загальноміського бібліотечно-інформаційного центру. Режим роботи занять понеділок та середа з 14 до 1700 та п'ятниця з 16 до 19.00. Попередньо можна записатися на урок чи проконсультуватися за номером телефону 066… 618-03-19, контактна особа – Наталія Миколаївна. Навчати готові з нуля або ж допомогти з конкретним питанням. Мені 70+, плюс. в моєму віці дуже важко йти в ногу зі часом. Недавно я приобріла ноутбук, деякі функції не знаю. Ще мені важко, тому що я в школі вчила французький мови, а здесь на англійському мові. Тому я прийшла сюда, В городскую библиотеку на курсы чтобы научиться работать с ноутбуком мой учитель мой преподаватель поэтапно будет мне показывать рассказывать некоторые моменты некоторые моменты я знаю а некоторые моменты я вообще не понимаю поэтому мне обязательно нужно пройти эти курсы мне объяснят, как и войти в ноутбук, какими пользоваться аккуантами. Некоторые моменты я должна использовать, но я не умею. Не знаю, как по скайпу, не знаю, как в фейсбук выйти, не знаю, как пообщаться с другими людьми. Поэтому я думаю, что в течение нескольких занятий меня научат, и я буду пользоваться своим ноутбуком. Приходите сюда на курсы те, Хто має такі ж затруднення, як я. Спасибо за внімання. Сучасні комп'ютери із доступом в інтернет, сканер та принтер у вільному доступі для всіх охочих. Тож тут можна не лише навчитися цифровій грамоті, а й роздрукувати необхідні документи, до прикладу, квиток на концерт чи довідку. Аби відвідувати заняття, необхідно мати сертифікат про вакцинацію чи негативний результат ПЛР-тесту. Це наразі єдині вимушені обмеження для відвідувачів. Чекаємо на всіх, кому цікаво розвиватися, і віримо, що завдяки цій ініціативі старше покоління славотичан стане впевненими користувачами гаджетів.